Я вже позбиралася, йду нині знов на хрестину. Я вам скажу, я того місяця маю якісь одні балі і балі. Та й файно є, ні, а то добре. Що файно. Добре є. Ой. Вона гостину все. Сана, може меблісі кудись забрали, ні? Десь дід, котра година будете стільки вдома сидіти. Хіба на рибу? Ой, на рибу ні, щось таке другеньке заняття собі знайти. Добрий день. Добрий день. Наша бабася на світ Божий показала. Де ти сюди до мене на гіданку? Я йду. А де йдете? Я вперше пообідаю. Я вже пообідав, я вже не хочу їсти. Ти пообідав, та й не хочеш їсти, а я не обідала. Та ви ж на дієті. Та йду. Я не на дієті. Як ні? Ти тут на дієті, я то, не на то дієті. То будете? Та як не буду їла, то я не буду на дієті. Ні, діток, сам вже наготувала. Як ті чебуреки? Фані. То, по-моєму, рецепту дівчата пекли. Так, то ти фані фахівець, що ти. Ні, сам подумав, але. Рецепти оренька. Що вмію, то вмію, ні? Певно, що так. Може вам ще один загріт? Ні, дякую, мені досить одна. Та наїчтеся добре. Та я щоб вже не були голодні. Сметани з'їла. О, ти весь вже. Деш з мене на гіданку? Я мене щось клоне на сон. Дайте подрімати. Та так файно нині прохолодно, давай посидимо трохи. То можна і прохолодно полежати, не обов'язково посидимо. Теж перший день подрімаємо. А потім посидимо. А потім знов подрімаємо. А потім підемо на рибалку. Ні, на рибалку я не піду. Вчора треба було на охуйти, хлопці кликали. А нині вже все. Втрати що? Є до життя в тій великій спільноті церкви Христа. Ми сьогодні разом радіємо, що Олексій постає разом з нами новим християнином. Але дуже хочемо, щоб він став добрим християнином. Для цього, напевно, треба співпраці кожного з нас, батьків, хресних, родини, священних, парохії. І, напевно, кожен з нас сьогодні береться відповідальність перед Богом. І нехай Господь кожному з нас дасть сил, знаги, питання, тривалості, особливо для маленької дитини. І те, що хочеться сказати, також віддаємо маленьку підопіку Пресвятої Богородиці. Старокатолицька церква дуже наполягає саме тій набожності до Пресвятої Богородиці, бо вона як добра небесна мама кожного з нас пильнує. Тому сьогодні віддаємо в руки Матері Божої Олексія, щоб дійсно взяли його сильно за руку, і так ще ніколи не пропустили на тій дорозі. О, привіт, друже. Ти чий будеш? Прийшов до нас на гості?
Вийшов трошки в садок, вирвав собі яблучко. Починає знов дощик нас падати. Слава Богу, що пшеницю вчора змолотили. То дощі заказують надалі. Щоб постояло декілька днів, то не було би що молотити. Фактично можна туди присісти. Файно поспав, тепер можна легенько посидіти, відпочити, з'їсти яблучко. Сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька стає, Ромцю вечерять подає. Все. Поспала малесенька. Щось не могла заснути, а потім так задрімала. Просто мене не було коло тебе чи що? Я стала, дивлюсь, тебе десь тримати, я вже десь прийшов. Що трохи під садок, десь там погуляв, трохи з людьми поспілкувався, і так час минув. Та і так вже вечір зайшов, а я... Добре, будемо сідати їсти. Та що, таку погоду шушать зозулі літають навіть? А то по Петру вже й зозулі не кукає. По Петру і по теплу? А наші ще й кукає, і літає. Ага. Зозулька. Чого ви дійсно не йшли з нами? Не хоче кукати, бо їй треба покукати. Ага. Чого ви дійсно не йшли з нами? Я не хочу їсти, я ж мені було добре прожити, і не хочу. То чекайте, і будете голодні лягли спати? Бабо, ще надумаю в 9-й годині, скажу, що не сніться щось. Та я переживаю, що вам ці не сні.